Пожежу на складах під Києвом ліквідували. Горіли пилорама, ангари із розчинниками, склади із м'якими іграшками. З вогнем майже півдоби боролися 40 рятувальників. Вигоріло 1500 квадратних метрів. Нагадаю, займання на оптовій базі сталося напередодні в Броварах. Найдовше гасили склад деревини, приміщення майже вщент зруйноване. За словами вогнеборців, температура горіння була такою, що металеві конструкції будівлі розжарилися до білого кольору. Причину пожежі ще не встановили. Наразі слідчі допитують свідків та з'ясовують, кому належать склади і хто їх орендував. Пожежа виникла в орендованих складах на території підприємства. На момент прибуття горіла пилорама та повністю склад з розчинниками. Також частково пожежа розповсюдилася на ангар з м'якими іграшками. Загальна площа склала 1500 метрів квадратних.